вітання всім глядачам каналу М-Студіо. Це програма «Громадський контроль». Закінчилась зима, закінчився і асфальт на дорогах. Як зійшов сніг, так зійшов і асфальт. Власне, про це все ми сьогодні будемо говорити з нашими гостями. А також хотіли, звичайно, почути думку тих гостей, які, на превеликий жаль, не змогли знайти часу, аби розповісти вам про те, в якому стані міські дороги в найбільших містах Закарпаття. Отже, нагадаю ще раз, тема сьогоднішнього ефіру – дороги. І представляю сьогоднішніх гостей. Олександр Волосянський, колишній керуючий справами Ужгородського міськвиконкому. Іван Білащенець, фінансовий аналітик, консультант. Власне, наші сьогоднішні гості розкажуть нам про те, в якому стані знаходяться сьогоднішні дороги. І ось хочу вам показати ось таке офіційне запрошення. Ми надсилали ще на самому початку тижня, у понеділок, на адресу міських голів найбільших міст Закарпаття. На превеликий жаль, чиновники не знайшли часу, аби розказати вам про те, що на що вони витратили ваші ж кошти, кошти платників податків, куди вони їх списали і в якому стані дороги, і хто за них, власне, зараз має відповідати. Тому ситуацію ми сьогодні обговоримо з нашими гостями. Під час підготовки серії сюжетів ми запрошували фінансового незалежного експерта пана Івана, який проїхався разом з нашими журналістами вулицями Ужгорода, Хуста, Мукачева. І про що він побачив, ми з вами поговоримо. На самому початку я пропоную подивитися, в якому стані дороги Ужгорода, аби їх обговорити. Отже, повернемось за кілька секунд. Сокранецьку ремонтують. Це відео журналісти М-Студіо знімали у вересні 2016 року. Хоч заторів у місті тоді через капітальний ремонт робіт вулиці вистачало, однак надії на якісний ремонт, як і власні обіцянки, давали терпіння ужгородцям. Та не минає і 3 місяців, картина наступна. Зійшов сніг, зійшов асфальт. На жаль, такі реалії в Ужгороді. Чи не на кожній дорозі після сходження ожеледиці утворилися ями. Постраждала і вулиця Собранецька, на якій, варто зазначити, тільки нещодавно закінчився капітальний ремонт. Містянам обіцяли нову, якісну дорогу, як то кажуть, на роки. Складові для асфальту везли аж із Житомиру, однак навіть житомирський асфальт не витримав закарпатської зими. Стан взагалі ніякий. Проїхати, коротше, на дорозі не заснеш. Потрібно більше контролювати про це, як кладеться це покриття і дотримуватися всіх технічних вимог. І не сотні, і не тисячі гривень було витрачено із місцевої казни на ремонт. А скільки? Зараз точно можу вам не пам'ятаю зараз коштів, тому що я не можу. Нагадаємо пану Андрієву. Ось його інтерв'ю у муніципальній газеті «Ужгород» за 29 вересня 2016 року. Цитую. На дороги цього року у нас передбачено майже 40 мільйонів гривень. Ще майже 6 мільйонів буде використано із тих, що для Ужгорода пролобіювали народні депутати України із державного бюджету. Уже зроблено реконструкцію вулиць 8 березня, Можайського, капітальний ремонт на Барвінковій, Радищева, Баб'яка. Укладено угоди і в планах провести оновлення Собранецької від Підгірної до Митної, Закарпатської, Стефаника, Воз'єднання, Дунаєвського, провулку Університетського та інших, відзначив Андрієв в інтерв'ю. Із цих коштів майже 3 мільйони планували витратити на ремонт Собранецької, однак сьогодні його якість ми бачимо. А от чому склалася така ситуація? У всьому винні тендери, каже мер. Я абсолютно з вами повністю згідний. Неякісно проведені там капітальний ремонт дорожнього покриття, складені дефектні акти. Зараз проводяться експертизи, ми будемо звертатися в тому числі і до правоохоронних органів. Тендер виграли, мусили робити. Такий закон. Майже 2 місяці вулиця Собранецька – топ-тема у соцмережах. Віктор Щодей, у свою чергу, переконаний, чиновники мерії навпаки намагаються обходити тендери своїми шляхами. І схем для цього є маса. А от як одна із них – поділити одну вулицю на 2 частини. Розповідає про приклад Капушанської. Вони не хочуть думати, як зекономити міські кошти. Що відбулося? Вони взяли і Капушанську розділили на 2 частини. Від Петефі до Новака і від Новака до Білочки. І що вийшло? На одну частину 1 мільйон 499 тисяч, і на іншу частину там 1 мільйон з лишнім. Тобто вирішили, що вони будуть саме хитрі і розумні і обійдуть тендерне законодавство. Але забули, що є стаття 5 закону відповідного, яка забороняє цілісний об'єкт ділити на 2 частини. Депутат у свою чергу подав заяву у поліцію, де вже розпочали кримінальне провадження. А ось, власне, і архівний коментар ВО директора департаменту міського господарства, яка і розповідає про те, як поділили Собранецьку. Але що ви розуміли, ця вулиця буде розбита на 2 ділянки, тому що вона ще буде від Кошицької до 4-ї школи. Так, є незручності.
чому суть? Чим більше вулиця поділена, тим менше суми витрачається на ремонт, тим більше шансів обійти тендер. Та все ж таки це питання правоохоронних органів. Та от що робити жителям міста, яким доводиться нищити свої автівки? Адже після зими жодної придатної дороги майже не залишилось. Мер обіцяє, ремонти будуть і вже незабаром. Силами трьох підприємств цей ямковий ремонт продовжується. Я думаю, що на цьому тижні ми його закінчимо. Щодо проведення капітальних ремонтів, проекти у нас є ще з минулого року, в кінці березня, тому що ми оголосили тендерні процедури. Варто сподіватися, що питання доцільності коштів правоохоронці візьмуть на контроль, а підрядники розпочнуть робити свої роботи якісно. Отже, в такому стані знаходяться дороги Ужгорода, в які вклали протягом минулого року кілька десятків мільйонів гривень, в якому стані ви прекрасно бачите, особливо ті, кому ними доводиться їздити. Пане Олександре, чому така ситуація? Чому міський голова зараз не готовий відповісти журналістам, скільки коштів вклали в дороги, на вашу думку? Адже, на жаль, ми не можемо спитати і ось це крісло як символ чиновника, який вирішив не прийти, аби розказати про дороги. Ну, трошечки таку недалеку історію вдамся. Значить, уже ось як уже два роки на ремонт доріг, в тому і на благоустрій загалом, по містах України більше виділяється коштів. Чому? Пройшла бюджетна децентралізація. Наприклад, бюджет розвитку Ужгорода, тобто це та частина бюджету, яка витрачається саме на благоустрій, ремонт доріг, дахів і так далі, він виріс приблизно більш ніж як в два рази. Тобто він складав приблизно 60 мільйонів гривень, зараз приблизно 160 мільйонів гривень. Тобто, відповідно, ми мали би відчути на ці кошти відповідні покращення, ремонти там і так далі. І так далі. Що ми бачимо по минулому році, по 2016 році в Ужгороді? Тобто чинна міська влада таким чином умови на тендери формулювала і на різні цей, щоби вигравали лише свої фірми по сумнівних схемах. Ви знаєте, які це свої фірми? Можете їх назвати і оприлюднити? Я можу сказати, що для мене дивно, як так, що в Ужгороді левову частку підрядів, тобто більше ніж 70-80% в минулому році на дороги виграла одна єдина київська фірма КБК. Тобто, це дуже сумнівно і дуже такі схеми нагадує. Інші фірми просто не допускаються через технагляд, через різні такі бюрократичні процедури. Просто їм спочатку просто говорять усно, ви не лізьте. А якщо хтось все ж таки починає лізти, їх просто на корню присікають і таким чином. І в чому хиба для ужгородців в цьому? Тому що ця фірма не має стільки можливостей ні фінансових, ні там матеріалів, ні людей, ні машин, щоби одночасно зробити всі дороги, всі тендери, які вона виграла. Ми бачимо, що, наприклад, капітальний ремонт той ж Собранецька, яка в сюжеті звучала, проводиться в грудні місяці при температурі мінус 5, який має проводитися не менше, ніж при температурі плюс 5. А результати цього ремонту ми бачимо вже цьому році, через 2-2,5 місяці, капітальний ремонт вулиці, вже там більше 18 ям утворилося. Чому залучають питання і до вас, пане Іване, і до вас, пане Олександре, чому зазвичай залучають фірми, які за меж Закарпаття? Невже ця фірма київська, яку ви щойно озвучили, привозить сюди свою техніку і своїх людей? Чи взагалі як це працює? Я би хотів нагадати, так як пан Олександр сказав, ця КБК, як на жаль, або на не знаю для чого, вона тендери виграє в місті Мукачу. І слухаючи і дивлячись той репортаж, який був по Ужгороду, і бачачи ту роботу, і знаючи, що в Мукачеві вони підписали договір про внутрішньоквартальні, ті проблемні внутрішньоквартальні під'їзди на вулиці Верді, вони виграли тендер. Я пропоную вам і нашим глядачам подивитись власне ситуацію, яка склалася з дорогами у Мукачеві, аби вже в комплексі обговорити тоді ті проблеми, з якими стикаються містяни. Отже, яка ситуація з дорогами і внутрішньоквартальними проїздами у Мукачеві? Дивимось далі. Загальна сума бюджетних коштів, яку в Мукачеві витратили на ремонт та реконструкцію доріг місцевого значення та внутрішньоквартальних проїздів, складає понад 22 мільйони гривень. Таку інформацію ми отримали на підставі звітності. На внутрішньоквартальні проїзди з цієї суми було виділено понад 18 мільйонів гривень. Як відремонтовані дороги та проїзди виглядають після зими – дивіться далі.
А ось так практично на 1,5 мільйона гривень відремонтували внутрішньоквартальні проїзди по вулиці Верді 2, 4 і 6. Повноцінно зроблені лише входи до під'їздів та викладені бордюри. Все решта чи то на незавершеній стадії будівництва, чи то на початковій. Зі слів місцевих жителів, ремонт розпочали ще в листопаді. Звичайно, що через погодні умови та наближення зими роботи призупинили. Однак люди вже декілька місяців відчувають постійні незручності через безлад на дворі. Дощ піде, болото, з коляскою не можеш вийти з двора. Великі незручності. До під'їзду нам зробили, а далі залишили там і двір, і все. Тут не можна було зайти, тут такий калюжі були, що ужас. Не пройти, не проїхати, що тепер робити роду. Тим не менше цікаво інше. Чи будуть все ж таки доробляти цей внутрішньоквартальний проїзд за кошти, виділені у 2016 році? Чи 1,5 мільйона коштує бруківка під під'їздом і декілька бордюрів? Тим не менше ситуація не на всіх відремонтованих внутрішньоквартальних проїздах така. А от на Закарпатській 6 внутрішньоквартальні проїзди відремонтували повноцінно. Можливо, без бруківки біля під'їздів, однак акуратно, а головне, місцевим жителям подобається. Внутрішньоквартальні проїзди на Лисенка, Одеський, Токаря, Донського відремонтовані добре. У місцевих є лише декілька зауважень до підрядників. Ну чого, от видите, як треба прямо зробити, щоб машина не заїжджала, який мусор вибрасує, от цей кусок. Ну, 2 метри, 2,5 метри. Не доробили? Не доробили, все. А все інше вам, в принципі, подобається? А остальное чітко. Насипали камней, бросили і ушли, ну, щоб можна було землі. І вони землю возили там вдоль этого. Хорошо з землі сюди, потім так. Даже ми б самі вже зарівняли, ну, і щоб вони завезли. Ну, так побросали камні. Була грязь по колено тут у нас, в нашому районі. Зараз прекрасно. А от з відремонтованими автошляхами у місті ситуація гірша. Виділили на їх реконструкцію, згідно звітності Департаменту фінансів Закарпатської ОДА, трохи більше 4 мільйонів гривень. І відразу виникає запитання, скільки з них пережили зиму? Мало. І неважливо, робили там ямковий чи поточний ремонти. Ситуація не надто приємна практично на всіх. Особливо цікава на вулиці Руській. А це вулиця Руська. По ній не те, що їхати, ходити важко. Минулоріч з місцевого бюджету на її реконструкцію було виділено 1 мільйон 642 тисячі гривень. Що передбачала ця реконструкція, незрозуміло. Все, що впадає у вічі на сьогодні – це тотальне бездоріжжя, відсутність будь-якого асфальтованого покриття і болото. Однак повна відсутність принаймні якоїсь проробленої роботи на таку суму. Щодо інших відремонтованих вулиць, то тут ситуація трохи краща. Трохи, бо перевершити вулицю Руську неможливо. Проте ями на вулиці Токаря, Данила Галицького, Миру, Івана Франка та інших вражають своїм діаметром, просторістю, а головне – кількістю. Чому місцева влада з року в рік виділяє мільйони безвідповідальним організаціям, які не можуть належним чином відремонтувати дороги? Принаймні так, щоб користуватися ними можна було більше року. Об'їхавши більше 20 вулиць в місті, реконструкцію яких проводили у 2016 році, ми знайшли не так багато, які після морозів не розтанули разом зі снігом. Одна з небагатьох вулиць, яку ремонтували у 2016 році, яка пережила зиму і виглядає більш-менш нормально – Підгорянська. Ні ям, ні тріщин, ні претензій. А от серйозні претензії виникають щодо реконструкції вулиці Потушняка. На неї також виділяли кошти у 2016-му. Однак жителі вулиці не пригадують тут ніякої техніки, а тим більше ремонтних робіт у минулому році. На цій дорозі ремонт не проводився не тільки в 2016 році, а я думаю, що взагалі не проводився, тому що ця дорога, дякуючи всім мешканцям цієї вулиці, була зроблена за рахунок власного кошту і проведена і каналізація, і дорожне покриття. Цю інформацію я не знаю, не хочу не спростовувати, не підтверджувати, але тим паче у 2016 році ніхто нічого тут не робив. Тож постає питання, куди пішли кошти платників податків у цьому випадку?
Я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про стан доріг та внутрішньоквартальних проїздів. Як ви бачите, є присутні два гості. Третє порожнє крісло символізує чиновника, який, на превеликий жаль, не зміг знайти півгодини, знайти 40 хвилин, аби прийти до нас в ефір і розповісти про те, в якому стані дороги Ужгорода. У міській раді нам мотивували тим, відмову прийти, що в них немає нібито заступника, який займається питанням доріг, немає навіть ніяких відповідальних людей, які б могли прийти і розповісти. У Мукачівській міській раді зауважили, що в них є дуже багато роботи, тому, на превеликий жаль, взяти участь у ефірі вони просто не можуть. У Хусті заступник міського голови, на жаль, змушений зустрічати делегацію в цей час, тому теж не зміг прийти. Але в нас є фінансовий аналітик, у нас є громадський активіст, якими ми, власне, і говоримо про тему доріг. Отже, фірма київська. Ви кажете, що по вулиці Верді, як щойно згадали, як побачили наші журналісти, звучить сума вражаюча, більше мільйона, але ну, бачимо, що справа, власне, не дороблена. Я би хотів, Вікторія, продовжити свою думку і продовжити думку Олександра. Ця фірма, київська фірма, слухаючи, що вона мала роботи проводити на Собранецькій, проводить в той же час роботи у місті Мукачево по вулиці Верді, я зрозумів, чому вони і там не виконали свої роботи, а виграли тендери. Ну, є інформація, що у них перше, що працюючих не більше 15 чоловік, де наймають підрядників, і всі механізми у них орендовані. Ну, я зрозумів, а чому би ми не могли організувати нашу закарпатську фірму, як по мінімуму, а по максимуму фірма, яка знаходиться на тій території, де необхідно проводити ремонти. Я думаю, як фінансовий аналітик і фінансовий фахівець, я би, в принципі, завжди рекомендував, пропонуйте своїм місцевим. Чому? Тому що ці всі податки, які отримуються за рахунок того, що фірми проводять певні роботи, лягають в бюджет тої чи іншої громади, де проводяться ці капітальні ремонти. А так, я думаю, що ця фірма, всі надходження пішли в київський бюджет. Це один з таких аналітичних, фінансово-аналітичних. Якщо брати по вартості, я вражаючи дивився на ці якість цього ремонту, і мені кажеться, понад мільйон шістсот авансовий платіж, який був отриманий і мав бути використаний до кінця року, я навіть не бачив, щоб там якісь роботи до мільйона проходили. Вибачайте, це не робота. Ситуація вулиця Собранецька, вулиця Загорська, вулиця Підгорянська в Ужгороді, так? В Мукачеві вулиця Руська. Куди йдуть кошти платників податків? Я думаю, що ніяк наші глядачі цього не можуть зрозуміти. Можливо, ви поясните? Можливо, ці підземні комунікації провели? Чи що зробили на ці, ось, власне, 1 600 000, 2 мільйони розділені, скажімо, по 1,5 мільйони, по 1 400 000? Маю з цього приводу свою власну думку. Тобто, що міська влада Ужгорода, я думаю, що і загалом в інших містах Закарпаття, дивиться на ці можливості, збільшені можливості кошти бюджету не як на можливість проводити якісний і більше благоустрою своїх міст, а як просто на освоєння коштів. Тобто, чим побільше освоїти, неважливо яка якість. Більше того, внаслідок цих всіх проблем, що виграє лише одна фірма, все, яка не має достатньо ні матеріалів, ні там машин, ні персоналу, кошти не встигають освоїтися навіть ті, що є в бюджеті. От в бюджеті Ужгорода за минулий рік близько 100 мільйонів гривень взагалі не освоєно, в тому числі і на дороги, і на благоустрій, інший там. Що стало ремонт з цими грошима? Поясніть нашим глядачам, після того, як вони не освоєні. Вони частково переходять, але знову ж таки, треба знову нові тендери проводити, нові всі речі запускати, бюджетні механізми. Тобто, ну, це проблема величезна. І навіть ті ремонти, які були зроблені, зроблені неякісно. Ми цікавилися, що яким чином мають проводитися ці ремонти. Тобто, подавали запити, звернення до міської ради Ужгорода, щоб надали відповідь, які техумови там того капітального ремонту Собранецької чи інших вулиць, там, чи мають комунікації ремонтуватися, який слой асфальту має бути. На всі ці запити були отримані відмови, просто такі нахабні відмови. В свою чергу ми зверталися в правоохоронні органи, і наразі вже порушено 4 кримінальні справи, конкретно по ремонтам доріг по 2016 року по Ужгороду. Сподіваємося, що у правоохоронців буде все ж таки воля така, щоби довести ці справи до кінця.
От це би хотів сказати. Ну, я би хотів, Вікторе, прокоментувати ще вулицю Руську, ремонт вулиці Руської. Як ви задали питання, що де можуть діватися такі кошти, там теж коштів більш як 1,5 мільйона. Я, коли поїхав туди із працівниками М-студії, я просто був настільки здивований, що ніякої, ну, мізерної проведеної роботи нема. Може, десь там закопали, як ви говорите, може бути, що закопали, я не знаю. Але використали на придбання матеріалів, а в принципі, чи, згідно договору, через 3 місяці вони повинні і предоставити акт виконаних робіт. Я був дуже здивований, що ці кошти були використані. Отримуючи кошти, ну, будуть, може бути, а я надію, що так воно і буде, вони будуть проводити в цьому році ці роботи, будуть щось робити, тому що це сума авансового платежу, яка складає 30%, а загальна сума там набагато більше. Я думаю, що вони будуть проводити, але не використавши або не знаючи, як використали вони ці кошти на кінець року, виникає підозра. То, що говорив Олександр, виникає підозра, а де дівалися ці кошти? Я думаю, що люди, мешканці нашого міста, мешканці тої вулиці, депутати наші повинні вплинути на цю ситуацію. Виконавча влада повинна звітувати за ці і інші кошти, які були передбачені на ремонт доріг. Власне, на вулицю Руську загалом передбачено більше 5 мільйонів, так? І ось ви коментували теж, тому що це ваша вулиця, де ви живете, ваша рідна, як ви сказали у коментарі, там взагалі ніяких робіт не проводилося. Як бути в таких ситуаціях? Я думаю, що у Ужгороді теж вони не поодинокі. Ну, хотів би прокоментувати. Був М-студіо зроблений інформаційний запит, де отримано відповідь, що на певну кількість вулиць, комунальних вулиць, були проведені ремонти, перелік загальний. І загальна сума більше 2,5 мільйона. І так все стало, що попала вулиця Потушняка, де я сам проживаю, і що на тій вулиці Потушняка був проведений ремонт. Я можу і сьогодні підтвердити той коментар, який я проводив на місці по вулиці, що та вулиця була зроблена в кінці 2009 року. За кошти мешканців цієї вулиці проведена каналізація, зроблено асфальтне покриття і ніяких ремонтів не тільки в 16-му, і 15-му, 14-му не проводились. А от теж підозра, а де і скільки? Я думаю, що, Вікторе, я би хотів зініціювати від вас запит не тільки по цим, а щоб от по цим всім вулицям з розбивкою по вулицям, які кошти пішли конкретно по тим вулицям, не взагалі 2600, а конкретно по тим вулицям, ми б туди подивилися, скільки відійшло суми на вулицю Потушняка, ми б могли туди коментувати зовсім по-другому. Я думаю, що ми цей запит обов'язково подамо вже найближчими днями. І згідно закону про доступ до публічної інформації, нагадаю, що чиновники зобов'язані звітувати про витрачання коштів. Власне, ще раз нагадаю, ми б хотіли почути, куди пішли ці гроші від заступників міських голів, від людей, відповідальних за цю сферу, але, на жаль, вони не знаходять часу, аби пройти до журналістів, аби розказати вам про цю ситуацію. Ну, власне, як ви чуєте від наших гостей, я думаю, що коментувати їм приємно особливо не довелося б. Можливо, це є причина, тому що вони відмовляються йти. Як ми бачили в Ужгороді, вулиці розбивають часто, би уникнути тендерних закупівель на системі Прозоро. Адже якщо йде закупівля на 1 400 999 гривень, так, то вже на Прозоро брати участі не можна. Про що це говорить? Питання до вас обох. Це говорить про те, що міська влада Ужгорода не хоче допускати на виконання цих робіт інші фірми. От і все, тільки свої фірми, сумнівні. І, до речі, внаслідок того, що ці сумнівні фірми виконують свої роботи, техумовами має бути передбачено, як сказав навіть міський голова Хуста, гарантійний строк, тобто від 3 до 5 років для різних доріг по-різному. Позаминулому році ремонтували в Ужгороді вулицю Сурікова і неякісно перемонтували. Ями,
там, і так далі, і так далі, і так далі, були моменти. Ми звернулися до міської влади, щоб вона протягом року вжила якихось дій, дієвих заходів, там, чи правоохоронні органи, чи до фірми звернулися, щоб вона усунула недоліки по гарантійному ремонту. Цілий рік пройшов, нічого не зроблено. Тобто, і дивлюся, що міський голова Ужгорода обіцяв, що будуть складені дефектні акти по тих вулицях, що в 16-му році робилися, що їх безкоштовно ці фірми відремонтують. Ну, побачимо. У мене надія маленька на це. Я би хотів додати до коментаря Олександра. Вікторе, вже було висказано, що от ці запити, які даються на виконання тих чи інших робіт, так і по Хусту, так і по Мукачу, так і по Ужгороду, даються на такому низькому фінансовому рівні, що просто показують суму і не вказуючи ні, хто виконував ці роботи, які кошторисні суми повинні бути, на що витрачались ті кошти, а запити йдуть конкретні. Я думаю, що якраз у цьому і заключається їх мінус, що вони стараються максимально використовувати ті кошти менше, як передбачено законом про державні закупки, тобто, щоб не попадати в програму «Прозоро». Цим самим так і підтверджують цей вислів, що вони цим самим і не хочуть надавати інформацію публічну, для того, щоб ми могли аналізувати. Ну, прийдеться тоді співпрацювати з контролюючими органами і правоохоронними органами. Доводити їм, що да, контролюючі органи при перевірці будуть вникати в ці ситуації, і інформацією вони мають право користатися. І ще мене дуже одно дивує, чому органи самоврядування, їх керівний склад, боїться засобів масової інформації. Це для них засоби масової інформації повинні бути допомогою в реалізації тих чи інших програм. Вони стараються максимально не співпрацювати з засобами масової інформації. Це. Власне, якщо говорити про співпрацю чиновників із засобами масової інформації, то з власного досвіду ми чудово знаємо, що ми їм готові надати майданчик для того, аби вони розповіли про свої дії, аби вони пояснили людям, за що і куди вони витрачають їхні ж кошти. Кошти людей, адже кожен з нас платить величезні відсотки податків і хоче бачити власне результати своєї роботи. Пропоную вам подивитися, яка ситуація з дорогами в Хусті. Опісля ми повертаємось до нашого ефіру. У Хусті капітально відремонтували вулицю Івана Франка. Ремонт у кілька етапів завершити планують у цьому році. Загальна вартість – 36 мільйонів 200 тисяч гривень. Торік витратили 26 мільйонів, 3% з яких – кошти міста, решта – державні. Вулиця Франка зиму пережила. Це у нас виконувала будівельна організація з Тернополя вперше. І я хочу сказати, що на цій вулиці у нас практично повністю зберігся асфальт. Міський голова каже, договорами із підрядниками передбачено усунення недоліків за їх кошт. Підготовлені договори з гарантійними трьохрічними чи п'ятирічними сроками. І ті керівники підприємств, які це робили, вони готові це все за свій власний кошт, без жодної державної бюджетної копійки виправити ситуацію. Однією з таких вулиць, де торік був капітальний ремонт, а погану якість помітно вже, вулиця Івана Данчі, колишня Зелена. Тут вже злущився верхній шар асфальту. Капітальний ремонт дорожнього покриття по вулиці Данчі Зелена – 1 100 000, але тут ми будемо повністю переробляти цю вулицю за рахунок, так би мовити, підприємства, яке це робило. Асфальтували і Пролетарську. Довжина ж відремонтованого покриття не більше 400 метрів. Вартість – близько 630 тисяч. Тут так само тротуари не ремонтували. Щоправда, якість робіт краща. Відновлювали асфальт і на вулиці Пирогова від 19 номеру до 68-го. Коштує ремонт дещо більше, ніж 850 тисяч гривень. Початок вулиці від номера 1 до номера 19 дорожники вмощували вже бруківкою. Роботи тут досі не завершені. Ще не закінчили ще. На відрізок довжиною 600 метрів витратили близько 795 тисяч, використали кошти із міського бюджету і за рахунок коштів обласної субвенції. Вулиця Петра Могили відремонтована на совість. Ширина її стандартна, протяжність метрів 500. Якісно зроблено, нормально зроблено. Ми всі доволі, всі. Все нормально у нас. Тим, хто живе на вулиці Дружба, пощастило менше. Тут виклали бруківку, відновили покриття на 400 метрах. Проте тут ні якості, ні навіть люків. Це є люк перший.
Далі вздовж перед самим майже Новим роком робили перемуровку, опять перерозбирали по-новому, ремонтували. Зараз буквально після зими опять вибоїна, яма і так далі. Тротуару взагалі не бралися за тротуари робити. До сих пор це навіть 40% десь, мабуть, вулиці зробили бруківку. Далі в них не вистачило вже сили, то засипали щебням. Радості дуже мало. До кінця дружби, що залишилося дещо більше кілометра, там за роботу і не бралися. То временна робота. То це не так робить. Робиться, коли файна погода, луки чисті, файна туся, файна куди так держить. А скільки, що грязно, все зачинів, то лише на время. Відновили асфальтне покриття і на вулиці Вчительська. Вулиця досить вузька, ширина її близько 3,5 метрів, а протяжність – метрів 400. Вартість – більше півмільйона гривень. Крім того, минулого року встеляли асфальт і у Кіришах на вулицю Чиндея. Завширшки вона приблизно 4,5 метри, завдовжки – близько кілометра. На все витратили більше мільйона. Тут якість виправдовує ціну. Реконструкцію дорожнього покриття бруківкою провели і на вулиці Косична. Щоправда, роботи завершити торік не встигли. Виконали їх на суму більше 5 мільйонів гривень. На сьогоднішній день за неї розраховано 9 715 тисяч 413. Ми її робимо два роки. До слова, міська влада у Хусті перевагу віддає більше бруківці. Хоч задоволення не з дешевих, однак це того вартує, кажуть у мерії. Крім того, якість дорожнього ремонту залежить і від інших багатьох чинників. Серйозна проблема, що часто густо наші будівельники у фракцію наш піщаний матеріал додають, а він небажаний. Це треба Житомирський завозити, є проблема вагонів, є проблеми інші у дорожників. Тобто тут цілий комплекс складових питань. До слова, із середини березня в Хусті обіцяють проводити ямковий ремонт. Пізніше – на окремих вулицях і капітальний. Я нагадаю, це програма «Громадський контроль». Говоримо ми сьогодні про дороги великих міст, про комунальні дороги, власне, про ті дороги, які ремонтуються коштом самих містян і до яких, власне, відношення обласні автомобільні служби не мають аж ніякого. Яка ситуація в Хусті, ми щойно побачили. Ось така цікава теза прозвучала від міського голови про те, що вони будуть ремонтувати дороги коштом підрядників. У мене таке питання, як це реально проконтролювати, раз? І два, хто понесе відповідальність за те, що нехай буде, що знову ж таки ті підрядники будуть ремонтувати, але це ж незручність для містян? Чому настільки неякісно роблять? Ну, будучи у Хусті, дивлячись на ті об'єкти, які ремонтувалися у 2016 році, були ряд об'єктів, які, чесно говорячи, дуже у неякісному вигляді виглядали перед камерами М-студія і аналізуючи їх вартість, десь приходила думка, що тут десь щось не так пропрацьовано керівництвом міста. Але давши інформацію міський голова, в принципі, висказав ту думку, яку ми би могли і взяти за основу, чому і викрив ті причини, які би могли охарактеризувати, що він в курсі діла. По тим вулицям, що він говорив, що треба буде переробити підряднику, я вважаю, що так, да, ці суми досить великі, а якість ніяка. Дуже добре, що в договорі було це питання оговорено, що на протязі 3-5 років обов'язково має бути гарантійний срок і буде переробляти за рахунок власного кошту підрядник. Це хороший знак, але все ж треба розуміти, що не тоді людям приємно ходити по дорозі, коли йде ремонт, а тоді, коли вже робота зроблена. Я думаю, що вони мали десь створити якусь комісію і контролювати хід виконання тих робіт, а не після того, як вже роботи закінчені, говорити, що вони перероблять за свій рахунок. Дуже багато були і претензій до інших доріг, але взагалі ми бачили, що роботи виконані. Я не скажу, що всі прекрасно, але виконані, виконуються. Проаналізувавши суми по вулиці Пирогова, де не закінчені, там використані понад мільйона гривень і не використано понад 500 тисяч,
і там закінчилося небагато зробити, то ми бачили, що роботи проводяться, не стоять. От у Мукачеві я не бачу, щоб роботи проводились, то однозначно. А в Хусті проводяться. Це один із таких позитивних плюсів, що по дороги, які у Хусті, я думаю, що з підтримкою влади вони наведуть лад. Ну, варто сподіватися, що у всіх містах наведуть лад. Олександре, питаю вас, як колишнього керуючого справами Ужгородського виконкому. Хто і як має формувати тендери, хто і як має формувати виконання цих всіх робіт, і чи не має міська влада будь-якого міста створити певну комісію, яка, як каже Іван Іванович, доглядати буде за ходом робіт, контролювати виконання, аби вже на стадії ремонту, можливо, заставити переробити? Ну, перш за все, це все чітко регламентовано чинним законодавством України. Тобто є підстави оголошувати тендер, тобто сума об'єкта, значить оголошується тендер, не дробиться його, тобто це все чітко заборонено законодавством. Друге, хто має контролювати? Значить, в кожній міській раді має бути створений відповідний відділ технічного нагляду, вони є, я думаю, і який і має контролювати. Це вже інше питання, коли, тобто, що відділ технагляду просто підписав ці роботи, навіть якщо він бачив, що вони проводяться неякісно, при температурі мінус 5, в дощ, там, у невідповідних погодних умовах, чи невідповідними матеріалами, невідповідною технікою. Тобто тут питання треба ставити про відповідальність цих посадовців аж до кримінальної відповідальності. І контролювати ці всі речі можна. Можна, якби наша влада в будь-яких містах Закарпаття не боялася надавати відповіді на ті ж запити. Тобто може бути мешканець будь-якого міста, подати запит про те, скільки дефектних актів, наприклад, на початку року складено про те, що якісь дороги протягом гарантійного свого строку мають якісь недоліки, скільки склала міська влада, скільки подали цих дефектних актів фірмам-підрядникам, які виконували там роботи, і скільки і в які строки було відновлено, тобто цих недоліків, які виникли під час гарантійного строку. Якби це все по-чесному пред'являлося, то тоді би ми мали би чітку картину. А так як у нас вміють приховувати чиновники інформацію, того ми і не можемо ці речі контролювати насправді. Дуже цікаво прозвучала інформація про те, що використовують там, скажімо, матеріали з житомирських кар'єрів, так? Про те, що залучають київських фірм-підрядників. У мене таке питання: невже на Закарпатті немає де видобувати каміння? Можливо, я помиляюся. Невже на Закарпатті не вистачає досвідчених фахівців, не вистачає техніки, аби це все завозити з-за меж області? Ну, Вікторія, я би хотів відповісти на це питання. Вистачає і зустрічаючись із цими людьми з дорожніх фірм, вони теж задають це питання мені. А чому? Що ми не можемо так робити? Дивіться, Мукачево, починаючи з 98-го року, зробило прекрасний крок вперед. Вони зробили і практично весь центр зробили шашкою і дякуючи кому? Це місцевим будівельним організаціям, місцевим, дякуючи нашим кар'єрам, які знаходяться в Кольчині, в Клиновці, і є на балансі одного з комунальне підприємство кар'єр, Мукачівський кар'єр, який робить прекрасну шашку, прекрасні відсіви, прекрасні ці, можуть користатися всі закарпатські підприємства, які роблять дороги, закарпатські. Але чомусь, як ви вже назвали, у Хусті теж, от, і сам мер сказав, що да, ми беремо відсів з Житомира. Ну, і десь там прозвучало, що десь кращий, або я як фінансист, ну кращий не знаю, не сказав би. А по логістиці? А от по цінам, я думаю, набагато дорожчі. А чому? Оце питання. Чому тобі вигідніше вести з Житомира, чим брати, допускаємо варіант, з Мукачева, я не говорю, що може і в Хусті є фірми, які можуть добувати той же оцел. Це питання, і от це питання, на жаль, ми б могли задати. Ми б могли, але на жаль. На жаль. Очевидно, не готові відповідати на ці питання. Я думаю, теж. Пане Олександр, що ви скажете з цього приводу?
Повністю погоджуюся з думкою Івана Івановича і хотів би зазначити, що думаю, що собівартість видобування цього відсіву чи каміння в Закарпатській області і в Житомирі приблизно однакова. Це все наводить на ті думки, а логістика, тобто доставити його транспорт, може здорожчати сам цей відсів на велику кількість відсотків. Тобто це все наводить питання на те, знову ж таки, що не є метою збільшення коштів, збільшення фінансування бюджетів, бюджетна децентралізація, збільшенням і якістю ремонтів і більше можливості благоустрою зробити в містах, а лише збільшенням можливості освоєння коштів. Тобто, чим побільше освоїти, чим більше ціна і чим більше всяких сумнівних таких оборудок прокручувати. Наразі бачимо ситуацію з нашими комунальними дорогами, на жаль, такою, як вона є. Як змусити чиновників юридично відповідати за такі недопрацювання? Чи реально є механізми? Якщо відповідати по комунальним дорогам, які ми бачили сюжети, які в жахливому стані, то я ніяк не можу зрозуміти, використовуючи немалі кошти, робити так неякісно ямковий ремонт, ви знаєте, часто кажуть, що в нас кліматичні умови погані, що зима в нас погана, але вибачте, тут за 20 кілометрів, за 30 Угорщиною, там чомусь кліматичні умови абсолютно не впливають на якість доріг, на той же ямковий ремонт. Там впливають, тому що там є, я так думаю, там є контроль. Там є, нанімають фахових людей або фірми, які відповідають за свою роботу, і там є гарантійний срок, який повинен дотримуватися та чи інша підрядна організація. А у нас, на жаль, робивши ямкові чи поточні ремонти в місті Мукачево, так і Хусті, так і Ужгороді, робивши, закінчивши десь в листопаді місяці, як мінімум є норми рік, 3 і 5. Рік – це ямочний і поточний. Ми навесні вже бачимо, який стан доріг. Я вже не говорю, що за використання цих коштів. Коли дивишся на ті мільйони, мені кажеться, що, як Володимир сказав, що є зацікавленість кожного чиновника, де проводяться ці ремонти, зацікавленість якнайбільше використати кошти у незаконний спосіб. Тобто треба зробити так, щоб більше лишилося для того, щоб можна вкрасти. Це раз. По-друге, як би ми не я якраз сьогодні аналітично дивився, якщо вулицю кілометр зробили 100 ямок, заасфальтували, якщо квадратний метр, в середньому 300 гривень, так що 100 – це 30 тисяч, а списують 300, 500. Я ніяк не розумію. За 300, 500 можна зробити нове полотно. Уже дивлячись, який має бути шар бітума. Я розумію, що можна із шаром 5 сантиметрів, можна 3 сантиметри. Але сплошний шар бітума, а тут ямочний ремонт, і дивишся, і такі гроші списуються. Списуються, використовуються. І тут підводимо ту фінансову риску, для чого максимально використовуються кошти, для того, щоб показати, що ціни, які закуповуються матеріали для проведення ремонтів, були занадто високі. От і все. Бачу три можливості заставити чиновників добре робити дороги. Значить, перша можливість – юридична. Тобто, вона така трошки довго тривала, як то кажуть, вода камінь точить, але все ж таки вона існує. На етапі ремонту контролювати там, який шар, наприклад, там асфальту закатують, тобто в яких умовах погодних і так далі, і так далі. Зробити звернення, отримати документацію, як воно мало робитись конкретно на конкретній вулиці і так далі. І потім у разі, якщо це пошкодиться протягом певного періоду, звертатися в правоохоронні органи, щоб ті порушували конкретні кримінальні справи, конкретно розслідували розкрадання бюджетних коштів і так далі.
Друга можливість теж юридична. Тобто громадяни, там, мешканці Закарпаття, які постраждали від неякісних доріг, тобто від ям. Там. Ну, як правило, це автомобілі страждають, ну, буває, що і люди страждають, там, ногу можна зламати і так далі. Тобто конкретно, в конкретному окремому випадку позиватися до відповідної міської ради чи відповідно там, до обласної адміністрації, якщо це між містами і районами знаходилася дорога, і з проханням, з позовом до суду про відшкодування матеріальної та моральної шкоди. Коли кількість таких позовів перевищить уже такі якісь розумні межі і відшкодувань, тоді чиновник просто задумається, може краще я зроблю правильно, нічого з того мати не буду, зроблю добре дорогу, бо на другий-третій рік мене не залишиться бюджету, треба буде лише відшкодовувати кошти тим мешканцям, що постраждали в минулому році. Ну і третя можливість така політична, тобто це на виборах. На виборах поставити оцінку конкретному чиновнику, конкретному меру чи депутату, як він ремонтував дороги. Якщо добре, можеш подумати про переобрання цієї людини. Якщо погано, відповідно, завжди ні. І відповідно інших ужгородців, там, закарпатців, казати їм, що ця людина не добре робила, значить ми не маємо її обирати. Ну, власне, наш сьогоднішній ефір для того ми провели, аби показати чиновникам на їхні недоліки. Ми їх не критикуємо, ми показуємо мову фактів, мову цифр. Ми показуємо те, що бачать люди кожен день і з якими проблемами вони звертаються. Що скажете нашим глядачам на сам кінець? Адже, власне, відповідальність кожного громадянина і кожен має бути, очевидно, більш активний, аби ось показати, привести за руку, подивіться, ось тут ви ремонтували і що ми бачимо, що немає асфальту, немає дороги, немає нічого. Ну, я би хотів ще десь підвести ту риску так, щоб люди одно розуміли, що ви не тільки за дорогами, а за процесом використання бюджетних коштів лягає на активність громадськості. Ну, звісно, співпрацею з засобами масової інформації, яка повинна висвітлювати, а громадськість бути активна. Активна не тільки в тому, що прийти по вулиці пройтися і своєму другу розказати, як погано ремонтуються дороги, чи ті, чи інші проблеми, які виникають в тому чи іншому місті. Я рахую, що громадськість повинна бути настільки активна, тому що і були такі приклади. Ми були на тих вулицях, які занадто погані, і люди не хочуть спілкуватися з пресою. Люди не хочуть висказати свою думку. Тому що люди бояться елементарно. Так, люди бояться, елементарно люди бояться. Від їх активності, от то, що Володимир сказав, від їх активності залежить наше майбутнє. Тому що чиновник, який не допрацьовує, не виконує доручено їм громадськістю функції, значить він не повинен завтра вже керувати. Все. Це стосується і депутатів місцевого рівня. Депутати місцевого рівня, вони, я вам чесно скажу, я вибирав депутата, і я не знаю, де він тепер він є. Депутат повинен, в першу чергу, вони повинні займатися цим контролем і налаштовувати громадськість. Від громадськість їх вибрала. Вони є представниками громадськості у тій чи іншій раді. І дуже дивно, коли мають активісти, дякуючи Володі, мають експерти, якісь люди, які переживають за це і хотіли би, щоб було все краще. Давайте так, спільно ми переборемо цю бюрократію, яка сьогодні нас поїдає. Тому що я думаю, Вікторія, це не останній ефір про дороги, тим паче не останній ефір, який будемо розбирати інші проблеми, які у нас виникають. Ну, власне, зі свого боку, ми даємо чиновникам шанс, аби вони прийшли, розказали. Можливо, дійсно, в них є певні проблеми. Можливо, дійсно, винуваті підрядники. Можливо, дійсно, погодні умови не сприяли. Але, ну, оскільки ми не можемо почути їхню думку, то тому спираємось на ваші висновки. Продовжуючи думку Івана Івановича, хотів би сказати закарпатцям, щоб вони об'єднувалися. Об'єднувалися, як правило, там громадські організації якісь, можливо, по контролю за якістю ремонту доріг. В Ужгороді в нас є випадки, що окремі ужгородці зверталися про охоронні органи, от навіть при будинковій території по певній вулиці на 1 200 000 прокуратура звернулася з позовом до суду про відшкодування 1 200 000 при розкраданні цих коштів, при ремонті дороги.
Тобто об'єднуватися, отримувати письмову інформацію про ті кошти і про ті роботи, які виконані, і про технічні їхні параметри, і потім у разі чого звертатися в правоохоронні органи, щоб ті вже займалися цим і з точки зору закону притягували до відповідальності розкрадачів бюджетних коштів. І також, відповідно, ставити оцінку на виборах тим чиновникам, які погано себе показали при ремонті доріг. Я дякую вам за те, що прийшли в наш ефір, за те, що не побоялися розповісти людям про ті речі, які дійсно відбуваються, і вказати чиновникам на їхні помилки і, очевидно, на їхні недопрацювання. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом, зокрема цього року, неякісно відремонтовані дороги, принаймні в найбільших містах Закарпаття, будуть відремонтовані таки якісно. Це була програма «Громадський контроль». Будьте свідомими, як кажуть наші сьогоднішні гості, знайте про свої права, знайте про свої обов'язки, і тоді, очевидно, спільними зусиллями ми зможемо впливати на тих чиновників, які мають або хочуть дещо від вас приховати. Тримайтесь і нехай все буде добре.